Так, друзі, почалася екскурсія. Запрошую вас до приємного перегляду. Кому цікаво, давайте подивимося чудеса нашого старого Львова. Це не церква, це храм. Так, зайшли в підземелля. Вхід платний. Так, придбали квіточок. Вхід платний 40 гривень. Вхід в підземелля гарнізонного храму. Зменшений макет цього комплексу, з іншої сторони розрізі теж можна подивитись. І загалом я згадувала, що це така найбільша церковна споруда в центральній частині Львова. Найчастіше його, що у Львові знають як гарнізонний храм, оскільки з 2011 року він виконує функції такого військового храму. І тут з боку є ряса священника-капелана. Священники-капелани відповідно опікуються військовими. Розписи над вікном є невеликий елемент цього розпису. Над одним вікном і так далі вікном теж можна бачити. І під склом є такі дрібніші знаки, пов'язані з цим підземеллям. Це, наприклад, список продуктів, які тут знайшли, і таке срібне серце. Це серце називають Вотива. Вотива – це був подарунок іконі. Якщо була якась чудотворна ікона, люди молилися за якесь оздоровлення. І воно відбувалось, то дарували іконі подарунки в вигляді того, що оздоровлювалось. Можете собі заглянути і будемо переходити з вами до трошки. Але ці підземелі є двоярусні. У нас є ще підземелля під нами, які є значно давнішими, і датуються вони вже 14-15 століттям. Справа в тому, що дуже часто будинки перебудовували. Наприклад, на місці храму тут стояли житлові будинки, які мали свої власні підземелля. Ми собі приїхали в Монахи, тих будинків вже не було, підземелля залишились. Ми в Монахи просто собі надбудували цей другий ярус підземелля і збудували церкву. Таким чином ці підземелля вийшли такими двоповерховими. Так, друзі, хочу вам сказати, що плани змінилися, і ми сьогодні будемо подорожувати по підземеллях Львова. Були збудовані з каменю. Тому найчастіше підземелля використовували для зберігання різних продуктів і напоїв, так як не було холодильників, і всі ці речі люди тримали в підземеллях. Тому підземелля будували під житловими будинками. А от церковні підземелля мали зовсім інше призначення. В період середньовіччя зазвичай практикували ховати людей або біля церков, або під церквами. І під церквами вважалося таким найсвятішим місцем. Тому велику частину підземель під церквою зазвичай використовували для поховань. І ще є одна цікава знахідка – це цеглина. Її вже 300 років. Виробляли її монахи. Називали цю цеглу гладанка, тому що глину розгладжували. І на цеглині лишився відбиток чиєїсь лапи. Так що кіскіт, ймовірно, 300 років тому так себе залишив в історії. Ну, лапу там дійсно чітко видно. Кота лапу треба сфотографувати. Є там котяча лапа? Це ліс десь до століття 18-го. Львів насправді був досить маленьким містом, мав всього площу 36 гектарів. Це орієнтовно площа ринок і 8 вулиць навколо центральної площі. І на таке маленьке місто було загалом 6 церков, біля кожної з яких було кладовище. Жити в такому місці було і не дуже комфортно, і не дуже безпечно з точки зору різних епідемій. Тому 200 років тому всі поховання з центру почали вивозити, а ці підземелля натомість засипати і закривати. Тому, звичайно, до сьогодні поховань немає, але при розкопках було знайдено цей саркофаг. Зроблений він з гіпсу алебастру. Зверху є короткий опис
людини, яка тут мала бути похована, нижче прохання за нього молитись, але не має дати смерті. Взагалі цей саркофаг був приготовлений для Миколая Вежицького, він тут є на портреті. Це був римо-католицький архієпископ. Він собі цей саркофаг замовив при житті, потім зі Львова виїхав, ще кілька років прожив, і його тіло після смерті сюди так і не поховали. Так що вже 300 років він лежить пустим. Загалом ще це така важка конструкція, десь кришка важить до 400 кілограм, тобто річ дуже важка. І вже десь в роках 80-х, 90-х чорні археологи шукали якесь золото, прикраси, вибили з іншої сторони діру, але нічого там не знайшли, так що там навіть можна заглянути всередину. Ого, які тут підземелля, товсті стіни. Куди вони ведуть оті мури? Боже, тут можна загубитися отак самому. Їздив рік науковій експедиції. З одної зі своїх експедицій він привіз до Львова скелет мамонта і скелет носорога. Обидвом скелетам було по 24 тисячі років. І він на основі своєї колекції заснував власний музей, який працює до сьогодні як природознавчий музей. Ми тут бачимо зараз Львів часів заснування, це 13 століття. І було дві церкви. Церква Святого Миколая, яка за переказами збудована ще самим князем Левом, в честь якого Львів назвали Львовом. Ну і дві гори. Одна з них найвідоміша – це Замкова гора, можливо, ви про неї чули. Вона найвища у Львові, має висоту 413 метрів над рівнем моря. В 1527 році у Львові виникла така велика пожежа, яка знищила весь Львів. Єдине, що залишилося, це хіба підземелля, деякі перші поверхи будинків, католицький і вірменський собори. Все інше відбудували, відбудовували 100 років і відбудували той Львів, по якому ми ходимо, в принципі, і до сьогодні. Ну і серед знахідок тут є ще хрест-реліквай. В кожному відділенні цього хрестика зазвичай зберігали мощі священомучеників. Ми його називали релікварієм, бо там зберігались реліквії. Серед знахідок тут є ще електрощиток фірми Siemens. В той час Siemens & Halke називались S і H. Тут є дві ці літери емблеми. Тут є фото першого кінного трамваю. Кінний у Львові не дуже прижився, тому що коням було важко піднімати трамвайні вагони під гору, а Львів має таку горбисту територію. І дуже швидко кінний замінили на електричний. Здається, у мене вже починається панічна атака. Тільки що екскурсовод нам повідомила, що зараз ми йдемо у львівську копальню кави. Тільки не там, де пила каву, а йдемо в підземелля. Ну, я там сама також ходила, ну це ж одна ходила, це одне. А коли з курсоводом, це зовсім інше. Так, вийшли на площу Ринок до ратуші. І зараз через площу підемо якраз у львівську копальню. А в молодості потрапляє до Туреччини, де бачить, як турки п'ють каву. Потім зараз у Віденській битві проти турків, Льву як нагороду за відважність дарують мішки з кавою. Будинок у Відні, де він відкриває власну кав'ярню і починає там подавати відомий світ. Ми з вами потрапили до підземелля, той колишній палац, підземелля дуже великі. Правда, зараз вони повністю облаштовані як шахта, де добувають каву. Тому тут у нас є криниця, з якої брали воду місцеві шахтарі. Казали, що вода тут особлива, бо вона омивала кавову породу, витікала сюди з присмаком кави. Звичайно, вже немає там ніяких кавових зерен, туди просто кидають монетки, загадують бажання. В цій залі є елеватор, яким кава піднімається з копальні до залу, де вона вже далі обсмажується. Збоку є телефон, яким спілкуються місцеві шахтарі між приміщеннями шахти.
А позаду можна побачити такі надписи: як обережно проводяться підривні роботи, бо ми з вами потрапили до шахти. Така небезпека там існує. Потрапили до забою. Забій – це реальне місце в будь-якій шахті, де якраз добувають корисні копалини. Тому для Львова кава – це теж така своєрідна корисна копалина. Можна почути, як там працюють місцеві шахтарі. Кожного ранку виїжджає вагонетка, яка розвозить каву по всій шахті. І на стінах тут ростуть оці кавові зерна. Ну, внизу два шахтарі в такій традиційній шахтарській формі. Насправді, той Юрій Кульчицький, про якого я згадувала, це дійсно реальна особистість, він дійсно зробив багато для розвитку кави, але, на жаль, у Львові так і не бував, так що не мав сюди шансу тої кави привезти. Але він ввів моду пити каву в кав'ярні, додавати до кави цукор, і потім ця традиція прийшла через років 50 і до Львова. Так що щось добре для львівської кави він все-таки зробив. А так як він такий відомий уродженець Львівщини і такий відомий в Європі, то, власне, в нас виникла така легенда. Так, вихід через дворик такий. Я вже показувала у своїх попередніх відео. Посилання залишу там вверху десь, тому що недавно я була у Львові. І навіть два рази восени. І так само була в цьому магазині з сувенірами. Можете подивитися, кому цікаво, у цю ванну з кавою, сувенірчики. Все це є у мене на каналі. Що тут продають і яку ціну. Дивіться, як комунальники скидають сніг. Високо-високо, нічого собі. Шикарно. І це контент. Камір старої тишини міста був збудований для інших монахів, які називались домініканцями. Сама назва Домініканес перекладалась як «Пси Господні». І, власне, отут збоку є над вікном зображення того собаки. Собака ще й вважається таким найвідомішим символом вірності. Солі Део Гонор від Глорія, що значить єдиному Богу честь і хвала. Вважається, що на цьому місці стояв палац князя Лева і невеличка церква, де княжа родина ходила молитись. А потім замість палацу тут був збудований монастир і домініканський храм. Ми з вами подивимося якраз під земель, які знаходяться під монастирською будівлею. Але йдемо... Ого, які мури! Своєї історії ця підземелля належало якраз монахам домініканцям. Домініканці це був один з таких монашних католицьких орденів. В той час католицька церква ділилась на величезну кількість орденів, і кожен такий орден мав якусь місію, яку виконував в межах церкви. До речі, домініканці досить легко розпізнатися від інших монахів, бо вони зазвичай ходили в міру бою. Були ще багато інших професій, і одна з них це була професія жебрака. Чому професія був в середньовіччі, це була офіційна робота. Тобто не можна було просто прийти, сісти і просити гроші. Треба було вступити до професійного цеху. Людина починала офіційно працювати і сплачувати місту податки. Зазвичай жебраки сиділи на сходах до церкви, бо вважалося, що жебрацька молитва є найкращою. Ну і відповідно люди йшли в неділю до церкви, кидали жебраку монетку, а жебрак мав потім за ту людину помолитись. Вважалося, що якщо щось добре робити для жебрака, то це потім зарахується. Тому багаті львів'яни влаштовували такі звані обіди, куди скликали всіх місцевих жебраків. І подавала жінка-відьма. В Європі це була жінка з бідної родини, яка мала мати якісь особливі ознаки зовнішності. До цих особливих ознак, наприклад, могли відноситись якісь родинні плями, які було видно, або очі різного кольору, або ж якогось одного кольору, але рідкісного. Така жінка зазвичай мала бути худою, бо вважалося, що відьми літають на мідлах. Ну, мідла мусила жінку підняти, так що вона мала важити так, щоб її підняла мідла. Зазвичай вважалося, що це десь до 55 кілограм. Вона не відьма, але з води її вже не завжди потягувала. Якщо вона трималась на воді, вона була відьма і її далі карали. Так що, що в тому випадку, що в тому випадку, ну не дуже багато шансів в неї було врятуватись. Свого часу цей монастир пережив таку подію, яку вони знають як війна за наречену. А війна відбувалася через цю жінку Гальську Острозьку або Єлизавету Острозьку. Вона народилась в дуже багатій родині. Її батько взяв собі за дружину позашлюбну доньку польського короля.
І так вийшло, що він взяв участь в турнірі, отримав поранення. Ну і від того, від тої травми помирає через певний час. І вже після його смерті в нього народжується його перша і єдина дитина Єлизавета. Так вийшло, що вона відповідно в спадок отримує землі, отримує дуже багато маєтків. До речі, була настільки багатою, що її родину називали неофіційними правителями Волині. Загалом над нами є великий музей, це музей історії релігії. Там дуже багато експонатів, які були пов'язані з релігією. А це така експозиція «Внутрішні землі», там вигляді зображень. Практично 300 років, ні разу не перериваючи свої роботи. Так що ну, тут фактично вже 300 років ліки, ми в такій торгівельній залі. Можна побачити прилади, якими користувалися фармацевти. Це, наприклад, касові апарати американської фірми National кінця 19 століття. На таких касових апаратах розраховували клієнтів. Є два касові апарати у цьому вікні, ще один в іншому і ще один на касі самої аптеки. Під склом пляшечки штамглази. Це пляшечки, в яких тримали рідні рідкі ліки. І найдорожчим, найкращим для зберігання вважалося червоне рубінове скло. Щоб зробити його такого кольору, додавали трохи золота. Ну і відповідно воно було темним і менше пропускало сонячне світло. А внизу є прес, з якого видавлювали рідини. І дві скульптури – це Ескула, бог здоров'я, і його донька Гігієна. Обоє тримають ваги, на яких важили різні медичні препарати. Під склом – копія першої в світі газової лампи. Цю газову лампу винайшли у Львові в середині 19 століття два місцеві аптекарі – Ян Зе і Ігнасій Лукасевич. І потім ця газова лампа поширилася по усьому світу. І тут такі більш традиційніші газові лампи під склом. Є також на зеленому фоні частинка аптечки космонавта. Вона побувала на космічному кораблі в 74-му році, потім космонавти бували у Львові і зробили такий свій подарунок до цієї аптеки. На столі різні аптечні ваги. Кожен аптекар хотів не тільки точності, але і власне якоїсь естетичні труси. Тому є ваги з мармуровими плитами, з такими різними декоративними елементами. І ваги повністю закриті. Для того, щоб так щось зважити, просто відкривали дверки. Там вже все доставились препарати. І аптекар через скло дивився, скільки воно важить. Крім того, тут теж збережені оригінальні батареї початку 20-го століття. Вони досить передіючі. І внизу є таблеткові машинки. Сюди засипали порошок, його спресовували і виходили такі традиційні круглі таблетки. Крім таблеток, аптекарі виробляли пілюлі. Там внизу на столі теж є пілюльні машинки. Пілюлі – це порошок в желатиновій обуванці. Желатин заливали, він застігав, вже його розв'язали і виходили такі подобгасті капсули. Крім таблеток і пілюль, в аптеці також можна було купувати мінеральні води. Наприклад, є тут реклама Борщинської початку 20-го століття, і зверху пляшечки, в яких мінеральну воду тримали. А внизу є амфори, теж для рідких ліків, і в тому числі для вина. Бо раніше в аптеках теж купували вино саме як лікарський засіб. Можна побачити тут, як писали лікарі 200 років тому, і порівняти, чи чимось лікарський почерк змінився до сьогодні. Не дуже він інший. Окремо в аптеці можна було купувати різні небезпечні лікарства, які продавали з рецептом від лікаря, і вони завжди закривалися на ключ. Аптекарі в аптеці продавали не лише лікарства, але, наприклад, продавали карамель. Тут є ніж для розрізання карамелі. Крім того, продавали спеції, свічки і могли надавати якусь медичну допомогу. Це залізне вино. Залізне вино – це напій з великим вмістом заліза. Він вважається добрим для тих, в кого понижений рівень гемоглобіну. Тобто, насправді, це не вино, це безалкогольний напій, але він добрий, власне, для профілактики
гемоглобін. Є також звичайно з вами на таку дерев'яну галерею, яка виходить у внутрішній дворик. Насправді це два різні будинки, які об'єднані фактично в один. Будинок, який бачимо навпроти, це звичайний житловий будинок. А той, в якому ми зараз стоїмо, це був будинок аптекаря. Аптекар раніше тут і працював, і жив, тому перший поверх і підземелля – це була його робота, а другий поверх і є ще третій поверх – це були його особисті приміщення. Яке, швидше за все, час самого аптекаря – це була його кухня, тут збережена піч, який вже 300 років, і збережена також скриня, де зберігали різні небезпечні речовини. І вони також планували перетворювати метал на золото. Вважалося, що там справою їхнього життя це було створення того еліксиру вічної молодості. Ну, але самі алхіміки дуже багато століть працювали, і жодному з них так і не вийшло створити того еліксиру вічного життя. Мусили зазвичай ховатися в різних таємних лабораторіях. І тут ще є збережені такі три тварини – це черепаха, рибакуга і крокодил. Три тварини-довгожителі, а це те, до чого прагнули алхіміки до такого довголіття. Тут також збережені оригінальні вікна. Вікна такі матові, тому що в процесі виготовлення скла було дуже важко зробити скло прозоре. Переважно воно виходило таким матовим, і через таке скло світло проходило погано. Тому навіть якщо сюди зайти в досить такий ясний сонячний день і виключити світло, то тут буде темно. Проблеми з травною системою, з головними болями, з зубними болями переважно рекомендували вживати червоне сухе вино. Червоне сухе вино в невеликих дозах, воно не шкодило пацієнту. І пацієнт мав таку надію, що дійсно тим вином може якусь хворобу вилікувати. Тому вино виписували не лише від тих перелічених проблем, але могли виписувати також і від інших хворіб, оскільки великого вибору лікарських препаратів того часу, звичайно, ще не було. Ну, бочки до сьогодні пусті, бо вже давним-давно вино не продають в аптеках саме як такий лікарський засіб. А на пиві часто варили супи. Пиво мало густу консистенцію, і суп виходив доволі поживним. Трохи вечірнього Львова вам, друзі. Дивіться, яка красава. Ага, от, це шостий будинок, він шестиріконний. Ми були зима, так? Цей будинок має свої підземелля, які десь років два тому відреставрували. І на сьогоднішній день цей підземелля відкритий такий середньовічний парк. На вході там стоїть для відьом з мітлами. Там також є наш меч. Це як історія про короля Артура. Можна пробувати цей меч з каменю витягнути. І для тих, кому вдасться витягнути меч, там одразу є трон, на якому можна коронувати. Через цей трон там на голову опускається корона. В цілому самі підземелля вони відтворені як такі середньовічні приміщення. Наприклад, там є кімната за ґратами для порушників дисципліни. Тому таке цікаве місце, воно не має якихось особливих легенд чи історій, але можна зайти і ці всі речі випробувати. А так я прошу дозавершувати. Вам бажаю гарного вечора, гарного відпочинку. Якщо ви маєте питання, щось вам підказати, розпитайте. А скажіть, будь ласка, тут є? Є така легенда, що тут привиди є? Це з королівськими залами. З королівськими? Так, це наступний будинок. Ага. Все, так я...